Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. 23 серпня українці відзначатимуть День державного стягу. Офіційно синьо-жовтий прапор затвердили у 1992 році. Однак золотавий та блакитний кольори зустрічалися на українських знаменах набагато раніше. До школи з комфортом 10 нових шкільних автобусів роз'їхалися в різні райони Дніпропетровщини. Тільки бізнес, нічого особистого. У Дніпрі прагнуть позбавити статусу історичної пам'ятки Палац культури металургів. Із Києва зі срібними медалями 10 дніпровських гімнасток на чемпіонаті України посіли друге місце в командній першості. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині за добу 21 новий випадок COVID-19. Занедужили 16 дніпрян та по одному жителю Кривого Рогу, Новомосковська, Дніпровського, Новомосковського і Солонянського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині в регіоні 1894 підтверджені випадки COVID-19. Одужали 1176 людей. В Україні ж знову антирекорд. За добу виявили 2106 хворих на COVID-19. Найбільше випадків у Харківській, Львівській області та Києві. Про це заявив глава МОЗ Максим Степанов. Всього з початку епідемії коронавірусу в Україні понад 100 тисяч випадків зараження. Я вважаю, що ми повинні вже говорити, що в нас немає лікарень першої хвилі, другої хвилі. І я дав відповідне завдання, щоб ми їх просто всі об'єднали в зв'язку з великою кількістю людей, які поступають до лікарень. Бо COVID-19, я ще раз хочу наголосити, має дуже часто важкий перебіг хвороби. І надання медичної допомоги можливо виключно іноді в умовах стаціонару, а це, звичайно, потребує введення додаткових ліжок. Зони карантину оновили. Нове зонування визначили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Після додаткового перегляду зон за рівнями епідеміологічної небезпеки Чернівці потрапили в червону зону, хоча раніше місто було у помаранчевій. Також після перегляду в помаранчевій зоні опинився Харків, а раніше був у жовтій. Дніпропетровщина, як і раніше, у зеленій зоні, карта карантинних областей – актуальна до 24 серпня, потім її знову оновлять. В рамках аналізу всієї України ми знаходимося в зеленій зоні. Тобто у нас тенденція на сьогодні контролюємо. Ми знаходимося в мінімальній зоні опасності, зв'язаної з коронавірусом. Є більш, у нас позитивні моменти, зв'язані з охватом населення тестуванням. Воно у нас максимальне. Загострення алергії, ускладнення хронічних хвороб та сезонних захворювань можна уникнути. Для цього лише потрібні своєчасні профілактика та реабілітація. Щорічно майже 1000 маленьких мешканців області можуть підтримувати здоров'я у спеціалізованому медико-реабілітаційному центрі у Дніпрі. Дітей від 5 до 17 років там лікують від багатьох недуг. Про заклад, який допомагає відновлювати здоров'я дітлахам регіону. Більше в наступному сюжеті. Із самісінького ранку у маленьких пацієнтів медико-реабілітаційного центру – лікувальна фізкультура. У кабінетах цього закладу лікуються та відновлюють здоров'я ті, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, лор-органів. В цьому місяці к нашій команді докторів присоединились такі доктора, як врач-ортопед-травматолог дитячий і врач-невролог. На сьогоднішній день в нашому штаті 8 докторів. Отримують медичну допомогу діти тут безкоштовно. Для цього треба лише направлення сімейного лікаря. А от якою буде програма реабілітації, визначають вже фахівці центру. Дитина проходить окреме обстеження. Комусь призначають лікування амбулаторно, малеча лише відвідує необхідні процедури. А хтось знаходиться у закладі протягом місяця, лікується, вчиться, проводить дозвілля. В учебний рік обов'язково всі діти у нас навчаються. В кінці заїзду партії діти уходять, ми даємо їм виписки текущих оцінок, які вони предоставляють в школу. В літнє час ми заняття проводимо, в основному це досуг.
развитии, это праздники всевозможные. Чекає з лікувальних процедур свою шестирічну доньку Юлія Бородуліна. Жінка каже, звернулася до закладу вперше і була приємно здивована. Ребенок как раз нуждается в ортопедическом наблюдении. Меня поставила заведующая в известности, что у них как раз есть новые ортопеды. И к ребенку отнеслись очень внимательно, нас всесторонне обследовали и предложили кучу замечательных лечебных процедур. А от Алла Петрівна прийшла за восьмирічним онуком Максимом. Хлопчик кілька днів поспіль, розповідає жінка, вибігає задоволений та щасливий. Соляна шахта, говорить, дуже хороша, потім якісь пінки, там, ну, в общем, все їм дуже подобається. Соляна шахта, яка так сподобалася Максиму, гордість закладу. За допомогою нею, кажуть фахівці, лікують великий спектр захворювань. Ця шахта состоїть от ці солотвинські блоки навчуди. І ми кожен рік їх очищаємо. І тоді, конечно, соль сюда подсыпаем, чтобы лучше было детям дышать. Здесь дети у нас не аллергическими диагнозами. Это рецидивирующие бронхиты, без обструкции уже. Здесь у нас дети с хроническими тонзиллитами. Окрім шахти для лікування і соляна кімната. Її відвідують діти вже з іншими показаннями. Через спеціальний пристрій до кімнати потрапляє сіль у вигляді пудри. Это соль, которая засыпается сюда, вот. Вот сюда, в это отверстие, там щетки. И щетки ее перетирают до пыли. И она поступает, поднимается сюда, и через форцунку поступает же непосредственно в камеру. Мешканці області від 5 до 17 років у центрі проходять безліч лікувальних процедур. Там працюють масажист, інгаляторій, є кабінет ультразвукової терапії та електросну. А незабаром з'явиться і бальнеологічна кімната, де діти зможуть приймати перлинні ванни та проходити водні процедури. У нас працює дуже хороша команда врачів-психологів, це логопед. Заклад приймає участь в програмі підтримки у сім'ї учасників. У нас много таких діток. Сезонні хвороби краще зустрічати у всеозброєнні, кажуть лікарі. І це не означає з ліками. Це з міцним імунітетом. І у медико-реабілітаційному центрі для дітей та підлітків, запевняють, мають усе необхідне, щоб укріпити та підтримати здоров'я. Адже, кажуть, лікувати хворобу завжди складніше, ніж попереджувати. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Три мінування одночасно. Сьогодні до поліції Дніпра надійшло повідомлення про замінування кількох торговельно-розважальних центрів у середмісті та на житлових масивах Тополя і 12-й квартал. Після перевірки правоохоронці з'ясували, всі повідомлення хибні. Наразі поліціянти намагаються встановити осіб, причетних до псевдомінування. Дотепникам загрожує від 2 до 6 років тюрми. На місце події виїхали поліцейські, працівники вибухотехнічної служби та кінологи. Правоохоронці обстежили приміщення трьох торгових центрів. Жодних вибухових чи небезпечних для життя людей пристроїв виявлено не було. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Тільки бізнес, нічого особистого. У Дніпрі прагнуть позбавити статусу історичної пам'ятки Палац культури металургів. При купівлі його у 2017 році власник обіцяв дбати про архітектурну споруду. Наразі вимагає виключити її зі списку об'єктів культурної спадщини. Спеціалістів профільних управлінь облдержадміністрації та міськради на територію закладу не пускають. Хоча ті лише хочуть зафіксувати нинішній стан приміщень. Більше того, власник не дав розмістити на споруді табличку з інформацією, що будівля – об'єкт культурної спадщини Дніпра. Більше про конфлікт знає Вікторія Вахрушина. Ця будівля більше відома як Палац Ілліча. Зведена у 20-х роках минулого століття за проєктом відомого архітектора Олександра Красносельського. Колись тут гриміли концерти та виступали самодіяльні колективи. Та поволі із занепадом Радянського Союзу прийшов у занепад і заклад культури. Зіницями розбитих вікон зіяв він до 2017-го, поки споруду не придбала київська компанія «БЦ Веста». Новий власник обіцяв дбати про будову, сьогодні ж вимагає виключити її зі списку об'єктів культурної спадщини. Написав, що він не вважає, що ця будівля є пам'яткою, що він подав в суд на управління культури національної релігії облдержадміністрації.
нібито вони незаконно внесли будівлю в пам'ятку. Що порушує його права, він не може вільно розпоряджатися будівлею. При цьому до покупки, коли йшла оця купівля, він був повідомлений. І після покупки він давав інтерв'ю, де казав, що знає, що це об'єкт культурної спадщини. Чому БЦВеста вирішила позиватися до суду, у київському офісі не розказали. Щоразу, коли ми телефонували, у слухавку лунали різні відмовки. Нет на місці руководства сьогодні. Скажіть, а коли буде? Ну, я не можу знати. Как бы не сообщают. Сегодня нет, вчера было. Сегодня пятница, короткий рабочий день уже. Офис практически закрылся, никого з руководства нет. Моніторинг пам'ятки архітектури показав, будівля вже не в первісному стані. Фасад пофарбований в інший колір, замінена огорожа та частково перепланованні приміщення. А я отрицательно отношусь. І навряд ли вони це діло зробили. Чому? Тому що на це діло треба була немерена. Крім того, приміщення колишнього палацу культури здають в оренду. Як горожанина? Да. Как горожанина, у меня мнение такое, что хвала и честь ему за то, что он взялся и восстанавливает. Потому что 10 лет я хожу там вот и смотрю, как его грабили, как его разворовывали и все остальное. Потому что никто не видел, как там обрезаны крыши, кто-то вывозил металл. Все всегда молчали. Дослідники культурної спадщини переконані, чи порити будівлю можна, однак за умови збереження її автентичності. Все можна робити, але дивлячись, як робити. Заміна даху – добре, вона має бути, але це все одно має бути узгоджено. Фарбування фасадів має бути, але ж треба було встановити первісний колір. Ми не знаємо матеріали, які підбирали, чи не стануть вони в шкоді тому матеріалу, з якого будували будівлю. Звичайно, автентичні інтер'єри треба було зберігати. Яких ще змін зазнав Палац культури, встановити не вдається. Всередину будівлі фахівців профільних управлінь облдержадміністрації та міськради не пускають. Вийдіть, будь ласка. Більше того, власник не дозволив розмістити табличку з інформацією, що будівля – об'єкт культурної спадщини Дніпра. Історики переконані, така колізія виникла через недовершеність законодавства. З одного боку, власник може розпоряджатися своїм майном, як йому заманеться. З іншого, культурні пам'ятки охороняються державою. Тим часом Київський окружний адмінсуд виніс своє рішення. Встановлені судом обставини в даній справі дають підстави суду дійти висновку про відмову у задоволенні позивних вимог. Виключити палац праці із переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. У задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальності БЦ «Веста» відмовити. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Десятиліттями люди ходили по калюжах та камінню з піском. Територія поблизу будинку номер 6 на житловому масиві Парус-1 ставала непрохідною після дощу. Такий спадок залишили людям будівельники, які зводили багатоповерхівку. Тепер до розташованих поряд школи, дитсадка, зупинки місцеві ходять зручною і комфортною пішохідною доріжкою. Все завдяки міській програмі «Бюджет участі». Одна з місцевих мешканок розробила і подала на конкурс проєкт благоустрою, який став переможцем. Здесь йде дорога в дитячий садик, рядом дорога в школу і також дорога в тупик маршруток здесь же проходить. І при этом много лет здесь не було никакой дороги абсолютно. Все ми ходили по грязі, там какие-то выкладывали кирпичики, брыгали, ну и так далее. Тут было вот такое же покрытие, которое вот сейчас вот здесь. Был песок, и очень неудобно ходить было, камни были, и я рад, что сделали тут дорожку. Багаторічну проблему з освітленням завдяки бюджету участі вирішили і мешканці одного з мікрорайонів Придніпровська. Кажуть, нарешті тут ввечері видно, як вдень. Енергощадні ліхтарі встановили на будівлі школи, на спортмайданчику і навколо навчального закладу. Более 20 лет здесь было темно. С одной стороны заброшенное здание, с другой стороны школа. Это безопасность, это вторые смены, кружки, дети гуляют. Сейчас это мега освещенный район. Завдяки бюджету участі розвиваються околиці міста, бо люди подають ці проекти, люди активно за них голосують, люди хочуть, щоб сюди були направлені кошти міського бюджету. Розвиваються такі території, як Придніпровськ, Західний, 12-й квартал.
10 нових шкільних автобусів сьогодні роз'їхалися в різні райони Дніпропетровщини. Їх отримали опорні школи. Автобуси допомагатимуть возити дітлахів з навколишніх сіл. Машини зібрали в Чернігові, а закупили коштом державної субвенції. До кінця року планують придбати ще 22 автобуси. Про новенький транспорт, який уже вирушив у села регіону, подробиці далі. Водій автобуса, який возить учнів до Магдалинівської опорної школи, оглядає новий транспорт із цікавістю. Автобус, каже, зручний та сучасний. У салоні можуть розміститися 30 школярів. Машина має комфортні сидіння з пасками безпеки та гарну систему обігріву. Сидіння такі, що більш комфортні, такі удобні. Ось тут для вчителів м'які сидіння, хороші. Отоплення хороше. Очень даже тепло. Щоб провести всіх дітей до Магдалинівської опорної школи, кажуть, раніше треба було їх возити із самісінького ранку. Перші рейси по навколишніх селах автобус робив аж о пів на сьому. Тепер у дітей не буде потреби вставати так рано. Транспорт є. Цей автобус буде підвозити дітей Оленівської школи, яка рядом біля нас знаходиться, і також наших Магдалинівської і наших філій. Філії знаходяться в сусідніх селах Топчино і Євдокіївка, і ми ще підвозимо Дубравка, Марівка. Багато дітей. У нас по нашій школі підвозиться десь більше сотні дітей. А от у Томаківській опорній школі був старенький автобус, тепер новий. Директорка радіє, цим транспортом тепер можна не тільки збирати дітей до школи, а й з комфортом їздити на екскурсії. Всього з філіями в нас навчається 718 дітей. Діти підвозяться з різних сіл. Ми безмежно раді і безмежно вдячні. Загалом до опорних шкіл області вирушили 10 новеньких автобусів «Еталон». На їхнє придбання витратили кошти державної субвенції – 59 мільйонів гривень. Цього року навчальні заклади отримають ще 22 машини, кажуть керманичі області. А от 7 автобусів, кажуть, мають придбати територіальні громади. Один автобус коштує до 2 мільйонів гривень, 1,8, якщо буде точне. І це є ринкова ціна і якісні автобуси. Загалом у школах Дніпропетровщини, кажуть, вже є 474 автобуси. Їх постійно оновлюють. У 2020-му, запевняють, зможуть замінити майже 10% автопарку. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Грибок на стінах, таргани, антисанітарія та недотримання карантинних правил. Гуртожиток по вулиці Набережна Січеславська, 6 у Дніпрі приголомшив і журналістів, і фахівців Держпродспоживслужби. Спеціалісти приїхали за скаргою жильців. У приміщенні гуртожитку порушення санітарних умов та нехтування протиепідемічними правилами. Побачили більше, ніж уявляли. У рейді побувала і знімальна група «Відкритого». Антисептик, паперові рушники, урни для використання засобів захисту, розмітка про соціальне дистанціювання, захисний екран на вахті. Про все це у гуртожитку «Укрзалізниці» по вулиці Набережна Січеславська, 6 гадки не мають. Представники Держпродспоживслужби фіксують порушення протиепідемічних правил прямо з порогу. Прибиральниця і чергова без масок. Спершу вахтерка навіть не могла второпати, хто і нащо до них завітав. Ви по просакам, по санстанції. Це в середу буде санстанція, будуть обрабатувати общежиття. Однак, нарешті збагнувши, хто ми, чергова на відріз відмовилася пропускати перевіряючих та ЗМІ. Прохід звільнили, лише почувши про дзвінок до поліції. І вже перше приміщення пральня наочно показало – приховувати є що. Довкола вологість, павутиння та грибок. Ми постійно повинні проводити дезінфекцію приміщення, повинні постійно проводити вологе прибирання. У даному приміщенні, звісно, це видно, що це не проводиться, і таке оздоблення непридатне взагалі для того, щоб проводити дезінфекцію. Приголомшила фахівців Держпродспоживслужби і кухня на другому поверсі гуртожитка. Занедбані стіни, повсюду пил, з розеток стирчать оголені дроти. І вишня, яка увінчує торт антисанітарії, таргани, які оселилися всередині бойлера. Вони гріються. Після побаченого ні журналісти, не перевіряючи, не думали, що їх ще щось вразить. Але помилилися. Чергове відкриття санвузли. На умивальниках відсутні крани, на стелі і стінах грибок, крізь перекриття проглядає арматура. А рідке мило та паперові рушники у вбиральнях – це взагалі з області фантастики. Одна вбиральня перевершує іншу за антисанітарією. Приміщення знаходиться в дуже незадовільному стані. Звісно, знову і грибок, і пошкоджене оздоблення. Запах, ви відчуваєте, такий різкий. Це значить, що тут не проводиться прання належне, яке повинно тут бути. Хоча якийсь
прибиральний інвентар стоїть. До речі, на тому прибиральному інвентарі є маркування кухня. Тобто використовується один прибиральний інвентар, якщо використовується і для кухні, і для туалетного приміщення. А тим часом жителі гуртожитку діляться цікавими історіями. Була самоізоляція, ходили всім етажом в мужський туалет і жінки, і мужчини на один горшок. Відсутні в гуртожитку і гаряче водопостачання. Адміністрація, говорять жильці, подбали лише про бойлери на одному з 5 поверхів. Бойлери на кухнях ставила не адміністрація, це ставили самі мешканці. Бойлери ставила адміністрація тільки на першому поверсі в душовій. І то, коли ті бойлери виходять з ладу, то з нас збирають по 100 гривень, незважаючи на квартплату, що ми платимо, і тільки тоді ремонтують. Представники Держпродспоживслужби прийшли до гуртожитку, щоб перевірити факти викладень у скарзі. Кажуть, виявлених порушень санітарних норм та карантинних обмежень більш ніж досить. Ми не побачили, щоб персонал знаходився в масках. Уже після того, як ми зробили зауваження, персонал почав використовувати засоби індивідуального захисту. Крім того, на кожному поверсі, в місцях загального користування, в санвузлах, в туалетах, в душових, ми побачили грубі порушення санітарних норм щодо утримання цих приміщень. Матеріали перевірки Держпродспоживслужба направила до міськради Дніпра, облдержадміністрації, Укрзалізниці та балансу утримувача гуртожитку. Резюме безапеляційне. Проте епідемічні порушення усунути негайно, на приведення будівлі у належний санітарний стан – місяць. А редакція відкритого, в свою чергу, чекає на коментар від власника гуртожитку. Запит до Укрзалізниці ми спрямували ще тиждень тому. Альона В'ятрова, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському реконструюють 11-ту гімназію та колегіум номер 16. Роботи за кредитною програмою «Відновлення України». За проєктом, окремий корпус гімназії переобладнають під дитсадок «Еврика». У закладі утеплять фасад, замінять вікна та двері, оновлять комунікації та покрівлю, осучаснять внутрішні приміщення, благоустроюють територію, придбають нові меблі. Кошторис робить майже 65 мільйонів гривень і повністю фінансує Європейський інвестиційний банк, але місто фінансує податок на додану вартість. У 16-му колегіумі заплановані роботи на понад 127 мільйонів гривень. Втілити проєкти планують до кінця травня 2021 року. «23 серпня українці відзначатимуть День державного стягу. Офіційно синьо-жовтий прапор затвердили у 92-му році, але його історія починається значно раніше. Золотавий та блакитний кольори зустрічаються на українських знаменах ще за часів Галицько-Волинського князівства. Про історію державного стягу більше знає Лідія Дмитрашко». Це синьо-жовте полотно вже 28 років – офіційний прапор України. Але його історія бере початок набагато раніше. Поєднання золотого та синього кольорів простежується на гербі Галицько-Волинського князівства ще в 14 столітті. Князівським символом був полотнище синє з золотим левом, який став на дибки. Тому от синій-золотий – це жовте поєднання. Власне, і це і були офіційні прапори тодішньої династії Рюриковичів. Синьо-жовті кольори можна було зустріти і на стягах, які майоріли над козацьким військом, коли те йшло в бій. Українські козаки використовували блакитний і жовтий кольори в своїх прапорах, хоча і були і інші кольори, скажімо, малинові, там, червоні. Історики вважають, вперше синьо-жовтий прапор підняли під час Весни народів у 1848-му у Львові. Синьо-жовтий прапор був затверджений як державний також в Західноукраїнській Народній Республіці. Але при цьому під час проголошення акту Злуки в Києві майоріли і жовто-блакитні прапори. Синьо-жовтий біколор був офіційним стягом Карпатської України та Української держави 1941 року, а за радянських часів стяг використовували підпільно. Якщо говорити про дисидентський рух, це післявоєнний час, 1950-ті та 80-ті роки, це теж прапор вважався символом української державності. За це можна було отримувати табірні терміни,
в системі ГУЛАГ. Прапор став офіційним у січні 1992-го. Однак вперше українські депутати внесли синьо-жовтий стяг до зали Верховної Ради 23 серпня 1991 року. Це знаменувало прагнення України до незалежності. Дніпряни шанують державний символ та пишаються ним. Символ нашої держави – це символ для кожного громадянина України, свідомого громадянина України. І це те, що ми маємо поважати, берегти. Це український символ. З ним йдуть куди завгодно. На свята, на, не дай Бог, гинуть бійці, вони також гинуть під цим прапором. Це наша незалежність. Це наша країна, я її дуже люблю. Традиційно кольори українського стягу символізують синє небо та жовте колосся. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Більше ніж символ, у Кам'янському на Майдані імені Петра Калнишевського урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Це вже добра традиція з нагоди Дня державного прапору України. На урочистості завітало керівництво міста та городяни. Коли прапор запалахкотів на вітру, міський голова Кам'янського Андрій Білоусов нагородив активну молодь міста, вручив їй пам'ятні відзнаки. Активістів, волонтерів, які були учасниками антитерористичної операції, а також молодих людей, які ведуть активну громадську дію в місті, яка спрямована на виховання нашої молоді, наших хлопців та дівчат і дійсними патріотами нашої держави, нашої України. Найбільший в Україні прапор на найвищому Древкові. Уже 2 роки синьо-жовтий стяг 15 на 10 майорить на флагштоці у 72 метри у середмісті Дніпра. Облаштували композицію до 27-ї річниці незалежності України, встановивши одночасно 2 рекорди. Щомісяця біколор замінюють на новий, аби привести його до ладу. Оновили стяг і перед 29-м Днем Незалежності. Його заміна відбувається приблизно регламентом раз на місяць, але ми розуміємо, що постійно різні погодні умови і інколи доводиться це робити частіше через сильні пориви вітру, які його пошкоджують. Заміною прапору в залежності від погодних умов займається від 5 до 10 осіб. Це пов'язано з тим, що реально великі розміри. Сонце в синьо-жовтих кольорах, як символ мирного світанку. Таким флешмобом курсанти Дніпровського університету внутрішніх справ відсвяткували День прапора та Незалежності України. Із 10-метрових полотен 55 майбутніх правоохоронців утворили 3 різні фігури. Флешмоб супроводжувала пісня «Україна єдина». У виконанні курсантів готувалися до святкової постановки майже тиждень. Коли людина одна, вона зможе зробити, повторити. А коли нас 50 чоловік, то це нелегко. Хоч рухи прості і немає нічого складного. Ми виходили приблизно дня 3-4, по 2, по годині займалися. Це дійсно майбутні правоохоронці, патріоти нашої держави. Вони сіли на листочку, намалювали, зробили, втілили це все в реаль. І ми з вами побачили, що вони дійсно, вони це відверто, іскренні роблять це. Почуття молодої людини до і прагнення до свободи, до любові до своєї держави – це, мабуть, те основне, що повинно бути у молоді зараз. Спортсмени Дніпропетровщини привезли 3 медалі з чемпіонату України з кульової стрільби. Літні змагання пройшли у Вінниці, повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. На чемпіонаті України Дніпропетровщину представили 9 спортсменів. Чоловіки та жінки змагалися у стрільбі з малокаліберної та пневматичної гвинтівки. Мали поцілити у мішень з дистанції 10 та 50 метрів. За результатами змагань збірна області на 3-му місці. Загалом у національних змаганнях взяли участь 13 команд та майже 1000 спортсменів з різних регіонів. Із Києва зі срібними медалями 10 дніпровських гімнасток на чемпіонаті України посіли 2-е місце в командній першості. Загалом на турнірі виступали 150 спортсменок, 27 з них представляли Дніпровську дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву. Про успіхи дівчат розпитав В'ячеслав Коліш.
Ось вони – героїні чемпіонату України з художньої гімнастики. Дівчата зуміли перевершити себе і привезли зі столиці срібні медалі в командній першості. Дівчатки справились. Друге місце для нас – це не просто призове місце, це победа дівчат над самими собою, тому що складно було і вес збрасувати, і вийти в форму хорошу. 14-річна Емілія Лавринець пишається своїми досягненнями. У командному залі вона поступилася лише представницям знаменитої школи Дерюгіних. Натомість випередила суперниць в особистому заліку серед спортсменок 2006 року народження. Суперники були, головне, з Києва. Київ один. Там сильні дуже гімнастки і школи Дерюгіних. Ну, я хорошо виступила, і мені поставили більше балів. Є чому радіти і 13-річній Софії. Вона також до командного успіху може додати і срібло в особистих змаганнях серед спортсменок 2007 року народження. Більше всього подобалося ступатися скалкою, тому що це мій любимий вид. Мені дуже подобається там музика. Аріна Кравченка – одна з найдосвідченіших у команді. На всеукраїнських змаганнях дівчина виступала з м'ячем та булавами. Розповідає, майже не хвилювалася. На удивлення все спокійно було. Звісно, присутствувало небольшое волнення, але я чекала, що буде страшніше. Вийшли спокійно, зробили своє діло. Крім того, срібні нагороди отримали Аліна Бойко, Любов Козакова, Анастасія Костенко, Галіна Маленко, Кіра Шкирикіна, Дарина Учеренко і Марія Жеменська. Тепер гімнастки щодня по 4-6 годин тренуються вдома та готуються до нових стартів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам гарних вихідних. Залишайтеся з відкритим і на все добре.